Всім привіт! Сьогодні у нас буде довгоочікуваний обзор на світлодіодні лампи для штатних лінз. Це у нас цоколі від D1S до 4S. Від фірм DriveX, Decker та Infolight. Ось такий у нас наборчик тут. І ламп, і лінз підготував. Ну, по лінзам це БУ лінзи. Всі, крім ось цієї, можна сказати, тут відреставрований відбивач. Недавно я робив відео, можете подивитись на каналі. Саме найгірший стан у нас це з BMW 70-й кузов X5. У нас тут є певні проблемки з відбивачем. Це у нас лінза з Passat CC рестайлового. Там більш-менш все нормально. Лампа D3S. Буду тестувати сьогодні D3S і D2S. Чому? Тому що D1S, ось вони точно такі самі лампи, як і D3S. У мене по Infolight є повний набір, якби. А D4S, вони точно такі самі, от за таким хвостом, як і D2S. Ось навіть написано D2. От. Це у нас лампи Decker. Ось так написано тут Decker. 6000 кельвінів. Вони всі 6000 кельвінів. І от у нас DriveX. Ось таке маркування у нас тут. Тобто всі лампи, в принципі, однакові. У них навіть інструкції виглядають однаково. DriveX у нас перевели інструкцію. Наоборот, Infolight у нас перевели. А DriveX залишили. Тобто ось у нас як виглядають лампи, які бувають. Тобто бувають навіть D8S світодіодні. Ось така тут інструкція. Як ставити, як підключати. Ну, принцип тут один, якби. Вставляємо замість штатної ксенонової лампи ось таку, наприклад, D3S. І підключаю. Я от хочу затестувати, у мене є блок з цього Passat. Я вже його показував у якомусь відео, забув. Я порівнював, здається, D2S і D3S. Силочку ось тут залишу. І ще по лінзам. Ось це у нас Porsche Cayenne 958. Там така лінза в середньому стані, відбивач. Бачите, яка пляма там є, але ці лінзи я міняв на більш з донора на більш живі. Це у нас Hella 3 з Cayenne 957. Я її витирав, напилення рідне. Тобто вона там приблизно на ксеноні 5000 люксів видає. Тобто я її вже показував колись, мабуть, ось 2008 рік. Так, це у нас БУ в хорошому стані, це, здається, Camry у нас. Там відбивач майже ідеальний, можна сказати. Тобто, якщо порівнювати з оцим, який відреставрований, тобто у мене є набір. Кому потрібні лінзи на ES350, ось новий відбивач відреставрований. 2 роки воно на ксеноні ходить. Тому якщо туди вставимо LED-лампи і воно буде нормально світити, то чому б і ні. Так, і пройдемось одразу по інструкції, трошки докладніше. Дивіться. Те, як їх встановлювати, я думаю, там все зрозуміло. Тобто вставили, підключили і ось вуаля, у нас стоїть нова лампочка. По характеристикам. Ось дивіться, щоб я не перетестовував DriveX, Decker, Infolight. DriveX, Decker, Infolight. Будемо тестувати Infolight. Ці лампи, можна сказати, однакові. Ось дивіться. Тобто і характеристики у нас. Тобто інструкція у нас у Infolight просто переведена на українську мову, а у DriveX все на англійський. Тобто все ідентично. Це що касається у нас інструкції. Ось дивіться, заявка у нас до 50 тисяч годин. І там яскравіше, ніж ксенон на 260%. Тобто є в цих лампах CAN bus, тобто вони повинні працювати без проблем з розумними машинами, які б'ють чек, коли їм не подобається щось, коли лампа не та або вона згоріла. От. Так, дивіться, ось у нас лампа DriveX в D2 цоколі. Ось так вона виглядає. Ось така сніжинка у нас. Одна теплова трубка у нас.
Ось такий світлодіодний чіп. Так, і показую лампу D2 від Декера. Ось така у нас ялинка тут. Точно така сама. Ось дві лампи, якщо порівняти. А навіть і три зараз порівняємо. Тобто ось всі лампи абсолютно ідентичні. Ось так. Возьмемо. Тобто ці три лампи однакові. Так, приступаємо до тесту, і я хочу розпочати з D3S Xenon. Я тут вже підготував. Ось такий блок ваговський. Підключаю блок живлення і порівняємо LED-лампу з Xenon. Зараз я підключу спочатку ось філіпсовська лампа, вона БУ, дуже сильно стара. Тобто, коли люди до мене звертаються, і багато хто так, я думаю, ви ж не біжите, сразу купляєте нові лампи за $150, вставляєте, а потім купляєте за $100 ще LED-лампи. Ніхто ж так не робить, правильно? Всі спочатку хочуть зрозуміти, в чому проблема. І от я наглядно все вам одразу покажу. Тобто різні машини, японці, німці, там і американці, в принципі, є з такими лінзами. І от різні лампи. І подивимось, як буде впливати стан відбивача і, собственно, конфігурація самої лінзи на те, як буде у нас покращуватись світло. Тобто я вже трошки протестував, ось D3S вже лежить. Не буду забігати наперед, дивимось. Так, встановив першу лампу Philips BU. Дуже в поганому вона стані, скажу прямо. І виглядає це світло ось так. В принципі, рівномірна засвітка, здається. Ось тут ніякої плями немає. Трошки вище так покажу. Тобто ось так у нас світить біксенонова лінза. Тільки лише вона видає 800 люксів. Ось так у нас D3S старий світить. Тобто, скажу так, новий Xenon буде світити 1600 люксів десь максимум. Тобто більше, ніж в 2 рази ніколи на новій лампі відносно старої ви не отримаєте. Тобто Xenon не може там в 5 разів погіршити яскравість і світити при цьому. Лампа просто, коли вона втрачає яскравість, вона просто перегорає. Тобто більше, ніж в 2 рази не буде прибавки, якщо поставити сюди нові лампи ксенонові. Ось такий момент. Все, тепер вставляю ось таку лампу під D3S. Це Infolight у нас лампа. Зараз вставляю і дивимось. Так, ось таке у нас світло на лампі D3S світлодіодній. Тобто LED, що одне й те саме. Якщо заміряємо, то у нас вийшло 3000 люксів. Порівняти ширину ви можете, перемотавши це відео, але яскравість, ось у нас було 800 люксів, стало 3200. І це не тільки в одній точці. Тобто от у нас в бок я здвигаю, у нас тут ось на краю 1200 люксів. Тобто донизу теж 1000. Тобто, і візуально видно, що світла стало більше. Тобто, але у нас є темна пляма. І це в більшості випадків нічого з цим не можна зробити. Так, ще затестуємо D3S в лінзі з-під X5. Там повинна бути D1S. Але я трошки лампу підпиляв і встав. У мене немає D1S блока, тому будемо так порівнювати. Ось таке у нас світло. Ось так зменшую експозицію, як бачите, його там немає. Так, і поміряємо люксметром. Світло жовте. В принципі, ось наші 700 люксів. Тобто, якщо у вас дуже погане світло на BMW X5 в кузові E70, то дивіться і не перемотуйте, будь ласка, це відео.
Так, дивіться, і ще прикол цих ламп в тому, що на них є прорізи. Зараз спробую так показати, щоб видно було. Ось бачите, вона універсальна ця лампочка, тобто її можна поставити і в D1S, і D3S. Ось бачите, маленькі кругленькі прорізи. От, я думаю, навіть і D4S може покатити, хоча навряд чи. Ось такий чіп тут у нас. Багато дрібних кристалів. Так, і перед тим як заміряти, ось дивіться, споживає ця штука 44 Вт. Ну, тобто блок 35 Вт, я вже показував в минулому відео, воно споживає 44-45 Вт, написано 35, заводський блок. Тобто і лампа споживає не більше. Але світло у нас вже ось таке. Тобто я хочу сказати, що доволі цікаве. Якщо було 700 люксів, тобто ніяк. От, і поміряємо, що у нас вийшло. А вийшло у нас знову 3000 люксів. Ну ви розумієте, якби цей прикол, да? Було 700, стало 3200. Тобто в 4 рази світла, можна сказати, його немає. 700 люксів це в 2 рази гірше, ніж галоген на полосіданні з H4 цоколем. А тут у нас вже ми отримали 2 на лінзах, тобто ширина ось широкою полосою світить. І подивимось на пляму. Тобто плями як такової тут немає. Тобто, в принципі, ця лампа ось в даній лінзі, вона непогано дала прибавку. Тобто машина, звісно, висока, донизу світла тут немає, тобто від бампера воно світити не буде. Але, в принципі, туманки, якщо є, то можна оцю зону перекрити. Тобто на трасі вже буде трошки легше. Ну, правда, 3000 люксів це не світло, але все рівно, якщо порівнювати з біледами, там де 7-10 тисяч люксів. Ну, коли в тебе було 700 люксів і тобі не потрібно розбирати нерозборні фари, тобто це, в принципі, дуже непоганий варіант. Переходимо до D2S-ок. І так, перша лінза це у нас від Lexus ES350, адаптив, відреставрований відбивач, лампа D2S Infolight плюс 50, Xenon. Xiaomi Ultra блок, як звичайно. І зараз я буду міряти її. А вже 5 хвилин у мене працює D3S ось тут. Ось так вона стоїть. Infolight. І в кінці тесту я візьму тепловізор і поміряємо її чіп. Тобто там вона над столом десь сантиметр від кулера. Тобто, а в мене в гаражі зараз плюс 20. Тобто кімнатна температура. Це так, інформація, щоб ви потім розуміли. Так, і поміряємо ксенончик. Відреставрований відбивач. Ось так воно світить. Як на мене, досить непогано. Тобто я трошки підігнув колбу, тому що LED у них як великий дуже чіп, у них до землі світла набагато більше. Тобто, щоб трошки урівняти шанси, тому ксенончик я рекомендую трошки підгибати колбу вниз. Відео в мене є теж на каналі. Так, і міряємо. І ось бачите, ксенон на нових відбивачах у нас 3500 люксів. І якщо на коробці написано, що в 2,5 рази у нас LED цей світить яскравіше, ніж ксенон, то ми отримати повинні більше 7, а то й 8000 люксів на LED-лампах. Ксенон у нас ось 3,5 видає. Вставляю LED-лампу D2S і дивимось. Так, і для того, щоб вставити ось цю лампочку, тут є ось такий роз'єм. Він повинен підійти ось сюди. Одразу скажу, на ES D4S лампи. Так як у мене блока розпалу під D4 нема, то я вигриз тут трошки всередині лінзи. Ось цей пиптик маленький тут.
Ось там. І можна тепер ставити D2S. Так, ось це знімається у нас. Ось так. І спочатку оце кільце ми повинні вставити от сюди. То ось так просто вставляємо. Тут ще усики прикручуються, ну це якби нам не потрібно. Все, і проводом вниз. Тобто, якщо ми дивимося у лінзу, то шторка у нас знизу. І вставляти потрібно отак. Проводом вниз. Тобто шторка у нас внизу. Ось так. І проводом вниз. Ну, зараз підфокусуємо трошки. Можливо, і на тих лінзах можна було трошки фокусувати, але, в принципі, там на оцій лампі, наприклад, D3S, тут нічого крутити. Тобто тут вона стає, як стає. А от на D2S можна трошки покрутити фокусування, і зараз ми подивимось. Так, підключаємо роз'єм. Все, роз'єм підключили. І підключаємо живлення. Все, у нас вже працює наше світло. І що ми бачимо? Ну, так собі. Не дуже супер яскраво. Зараз я максимальну яскравість знайду і будемо міряти. Так, зафіксував лінзу. Ось лампа D2 у нас стоїть. Лінза ES Lexus. Ну і ось таке у нас світло. Сразу кажу, ось ця штука це вічлива підсвітка зустрічних автомобілів. Тобто, щоб знаки краще видно було. І так далі. Ну що, поміряємо, що у нас тут вийшло. Але мені здається, що менше. І от питання виникає. Було 3000 на ксеноні у нас на цій лампі, скажімо так, на цій лінзі, а стало 2200. А на D3S був ксенон 700 люксів, ну там БУ, правда, лампа, а стало 3000. Ну тобто D3S у нас реально покращується. А D2 ні. Ну у нас ще є 3 лінзи. Ну, правда, ще лампа у нас нова, я ж кажу. В мене була Philips ця БУшка, але навіть нову вставити було 700, стане там 1400 люксів. А LED давав в D3S у нас там 3000 люксів. Тут у нас Xenon давав 3000 люксів, а LED у нас видає 2200. 2300 тут. Світло ось тут повинно бути, під верхом. Ось тут, де гаряча пляма повинна бути. Тобто D2S лампа світить гірше у даній лінзі. Давайте перевіримо, у мене ще є Porsche Cayenne. У нас є Hella 3 з Porsche Cayenne 957 і є в непоганому стані у нас з Camry лінза. Не реставрована. Тобто це повністю новий відбивач. Міряємо. І так, встановив лампу Infolight плюс 50 в лінзу від Cayenne 958. Виставив цей барабанчик, оця шторка адаптивна. Максимально схоже щось на європейський стандарт виставив. Ну ось так воно світить і поміряємо, що у нас вийшло. Лампа підогнута, ну тобто максимум, що ми можемо вижати з цієї лінзи, як це не дивно, 7000 люксів. Я трохи здивований. Ну тому що це D2S, мабуть, тому що на D3S ці лінзи, ну там 4000 люксів максимум видавали. Ну, в принципі, непогане світло, але дуже вузько, як на мене. Ось це форма ця шторки, тут у нас раз і все. І світло у нас вже тут закінчилось. Воно таким трикутником у нас йде. Тобто, ще раз, максимум у нас гаряча пляма 7000 люксів, трошки донизу у нас 600 люксів одразу. Тобто дуже вузький
пучок, можна сказати, цього світла у нас. Тобто ось запам'ятовуйте, ось оце яскраве у нас, а ось тут трошки пішли спади. Ось так, тускловато все світить. Вставляю LED D2S. Так, встановив D2S-ку сюди, але ця лінза прикольна в тому плані, що можна сюди встановити і D1, і D3S, тому зараз ось та лампочка піде ось сюди і ми теж поміряємо. А зараз стоїть D2S. Ось так у нас шторка виглядає, все. Ми намірювали на ксеноні максимум 7000 люксів, але, як бачите, тут у нас світло, воно таке більш м'яко стелиться, тобто все більш таке розмазане. Але гаряча пляма гірша. Тобто нічого нового я для себе не знайшов тут. Тобто гаряча пляма і дальнє світло в біксенонових лінзах буде гірше. Ну більше 3000, ну бачите, в цілому, що там 3000 люксів, що там 3000 люксів. Коротше, 3000 люксів, бачите, ми вижили із цієї лінзи. Але за допомогою напильника вдалося її встановити, тому що дирка вузькувата, ось тут був отвір, прийшлось зверху трохи розпилювати. Так, ну зараз вставлю ще D3S-очку сюди, подивимось, що буде. Так, лампа D3S, як бачите, встала сюди без проблем. Світло у нас точно таке саме. Тобто ніякого там супер прибавки ніякої немає. Зараз вона трошки нижче лінзи світить, але в цілому 3000 люксів ми отримали. Це тому, що вона, якщо б я отут міряв повище, воно було б там 3 з копійками. Але в цілому досить непогано. Просто на ксеноні, ви бачили, ми отримали 6-7 тисяч люксів на D2S. Так, переходимо до інших лінз. У нас залишилось Camry в непоганому стані. Чи що це там? Avensis, Camry. І Hella 3. От Hella 3 зараз ми спробуємо ще разочок. Я вже робив на Hella 3, на KXN GT, здається. І ще якусь, по-моєму, лампу. Можливо, силочку ще також добавлю. Так, міряємо Camry. І так, лінза Camry. Вона має якийсь нальот зсередини, він не витирається. Я його намагався витирати, лінза більш-менш чиста, але нальот нікуди не дівся. Ну, ось таке у нас доволі непогане світло, хочу сказати. Тобто рівномірненько, красивенько, нормальна, вічлива підсвіточка легенька, не така, як на тій лінзі. Тобто, в принципі, досить цікаво світить. Подивимось, що воно на люксметрі в максимуму. Ну от у нас 3200 люксів максимум. Але ось у нас тут 1500, 1400, ну тобто плавно, все гарно. От під верхом у нас 1000 люксів аж до края, можна сказати. Тобто заповнення, ширина досить непогана. Ну от пік ось тут десь 3200. Донизу є світло. Тобто, ну, досить цікаво світе. Так, тепер вставляю сюди LED D2S. І так, вставлю сюди LED через ксенон. І дивимось. Як бачите, одразу появилась, у нас тут з'явилась плямка. Світло, в принципі, таке ж по ширині. Тобто досить непогано світить. І дивимось, що у нас на люксметрі. А бачимо ми сумні 2000 люксів. І от у мене питання, як там, де було 700 на ксеноні, ми отримували 3, а тут було 3, а ми отримуємо 2000 люксів. Якщо хтось дуже розумний, ну, пишіть коментарі. А якщо не розумний, пишіть коментарі. Пишіть коментарі,
А ми переходимо до наступної лінзи. Лінза у нас остання, найкраща із усіх. Hella 3R. І так, лінза Hella 3R з Porsche Cayenne 957, лампа Infolight D2S 5000 кельвінів. Ну, все як звичайно, блок Xiaomi Ultra і 3 метри до стіни, трошки більше. Ось таке у нас світло, в принципі нічого нового. Гаряча пляма у нас є. І воно видає ось тут 4600. 2000 по краям, ось тут 2000, трошки нижче 2000, лівіше 1800, 1900, 1500. Все. Ну, максимум от у нас 4800. Тобто треба розуміти, що на LED гаряча пляма просто неможлива нормальна. Тому що діоди світять в бок. А оця гаряча пляма з'являється якраз від верхньої частини відбивача. А коли лампа у нас стоїть вертикально, то діоди строго вверх не світять. Тобто і гарячої плями просто немає нормальної. Так, ну, подивимось, що буде нам LED зараз скаже. І так, встановив лампу D2 LED, лінза Hella 3R. Ось таке у нас світло, в принципі, непогане. Плями отут внизу немає. Якщо є, то дуже мінімально. В принципі, вроді як світла стало більше. Гарячої плями у нас немає. Було 4800, стало 2800. По краям було 1600. Так, зараз ми тут дроти трохи запутались. Ну, а стало тут 2700, 2600, 2. Тобто в бок стало світити трошки краще. Тобто нічого нового для себе я тут не бачу. Тобто ті ж самі обзори, які я робив там на KXN GT 2 роки тому чи коли там, такий же самий сенс. По краям додається світло, гаряча пляма в центрі зменшується. Донизу, в принципі, теж. Ну, тобто, чомусь в ці лінзи немає сенсу ставити. А от перші лінзи, ті, які я затестував, ось, оці Bosch, тут прибавка значна. Тобто, Xenon дає, ну, БУ, правда, 700 люксів, а LED дає 3000 люксів. Ну, 3000 люксів це, в принципі, якось можна рухатись вночі. Це рівень гарного галогену, ну, більш-менш нормального. Але це лінза, вона дає, ось так буду показувати, вона дає ширину. Тобто, якщо у нас галоген світить, наприклад, в точці яскраво, а донизу вже спадає різко, то тут у нас світить все отакою полосою. Тобто, за що цього навіть при невеликій максимальній яскравості у нас лінза рівномірно покриває все дорожне полотно. Так, я думаю, на сьогодні вже достатньо. Я хотів ще затестувати оцю лінзу, але зараз останнє, що ми зробимо, це заміряємо температуру оцієї лампи, яка працювала весь цей час, який я тут знімав для вас обзор. Тому зараз я ось так її розміщу і включу тепловізор і подивимось, яка температура ось цього чіпа і лампи. Так, ось моя рука, ось лампочка. Дивіться, 33-34 градуси. Так, ось тут коробка стоїть. Так, ну подивимось, що там у нас нагріла лампа. Ну, як бачите, в принципі, 80 градусів. Лампа працювала на відкритому повітрі.
ну, мабуть, годину точно. Температура ось радіатора, в принципі, так от, зробимо, ой, дуже яскраво, от 50 градусів. Тобто, в принципі, температура чіпа, ну, нормальна, тобто 80 градусів. Невже китайці зробили якесь чудо, а не 110 градусів будеш малитись цей діод? Я думаю, що час покаже. Ну, а якщо вам сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал, будуть нові відео про нові машини, про нові лампи. Головне зараз це перемога. Донатьте на ЗСУ. І до нових відео. Слава Україні! Всім пока!